Мері Дюмон народилася у родині кухарів, працювала в ресторанах по всій Америці, отримувала нагороди як найкращий шеф. Вона брала участь у кулінарних шоу та мріяла про власний ресторан у великому місті, а ще про сад. Їй це вдалося. Вона відкрила ресторан у середмісті Бостона, а поряд розбила ферму. За рік роботи ресторан Мері став найкращим та наймоднішим у місті. Причина успіху – незвичний садок. Він розташований в контейнері прямо біля входу до ресторану. Тут найкращий шеф-кухар Бостона вирощує свіжі овочі, листя салату та різноманітну зелень. Відвідувачі у захваті. Тепер все, що корисно, ще й смачно.